Людину кинули на 9 тисяч гривень при ремонті лазерного рівня Bosch 3D. Невеличка предісторія. Людина звернулася до якоїсь майстерні у нас у Харкові з приводу того, що перестав працювати один вертикальна лінія. Майстер, до якого воно потрапило, він діагностував, що лазер, діод, він згорів. Його потрібно міняти. Озвучив ціну у 7 тисяч гривень за заміну на оригінальний лазерний модуль від Bosch. Плюс робота 2 тисячі гривень. В цілому 9 тисяч гривень. Людина заплатила 9 тисяч гривень. Далі виявилося, що рівень погано налаштований, тобто він дає велику похибку по вертикалі і немає кута 90 градусів. Людина звернулася до нас, щоб налаштувати, і ось що ми виявили. Чоловік здав рівень на ремонт. Десь в якийсь сервіс. Здесь от номер йому поставили. Прибору. Здесь вот немного луч поковыряли, пытались настроить. Но самое интересное, это человека одна вертикаль не работала. Поменяли вертикаль, ему загадали 7000 за вертикаль, за новый оригинальный луч. И смотрим, как они его установили, этот новый оригинальный луч. На вот такую вот скобочку. Плюс его подтачивали. Ну и есть отличие у лучей. Вот. По теории оригинальный. Вот тоже оригинальный. А вот выглядит китайский. Вот так вот луч. Плюс его еще здесь подтачивали. Тачивали, пытались сделать как оригинальный. Ну, видимо, не удалось, потому что в оригинальных идут лучах. Здесь вот, вот такой вот срезик есть под болт стопорной. И клиент говорит, что нету угла. Горизонт более-менее, а угла нету. Ну, какой здесь будет угол, когда его даже не настраивал, просто вклеили и все. Ось таким чином просто нагло обманули, можна сказати так, людину. Зараз він поїхав туди до них у майстерню розбиратися щодо чого. І, як то кажуть, потім скину відео роботи, коли ми зробимо цей рівень, як він має бути.